Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. 27 команд беруть участь у 5-му міжнародному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги «Кременецьке медичне ралі 2020». Змагаються команди з України та з-за кордону. Одна з Білорусі, дві із Польщі, повідомив головний суддя чемпіонату Арсем Годима. За його словами, сьогодні учасники змагалися на 4 локаціях. На 2 із них побувала наша знімальна група. Це амбулаторія в селі Білокриниця Кременецького району. На локацію приїхала команда екстреної медичної допомоги з Хмельницького. За легендою, у 2 дітей піднялася температура. Медики надають їм допомогу. Починаємо компресію грудної клітки. Дихання. Якісь має алергію, вона на препарати. Ну дивіться, ж кажу, ж 3 дні тому почала кашляти і почала сопельки в носі були. Антисептика. Студентка Тернопільського медичного університету Анастасія Годима за легендою мати цих дітей. Вона розповідає, чому вирішила викликати швидку. У зв'язку з тим, що одна стала в'ялою, вона поводилася не так, як завжди, ми вирішили піти в амбулаторію до нашого сімейного лікаря для того, щоб обстежитися. І дитинці стало гірше, і вони вирішили викликати на допомогу швидку, щоб ми транспортувалися вже в вищий заклад. Перевіримо перед навантаженням, він кишить на буші. Печіночка. Двоє дітей, 1 місяць 5 днів, діти із кором. З важкому стані оця дитина була критична. Вона мала шок, ознаки шоку і ознаки важкого ураження легень, запалення легень. І в неї було порушене дихання. За 10 хвилин вони мають пройти огляд критичного педіатричного пацієнта, визначити, де є місце ураження, надати допомогу, ввести медикаменти, якщо буде потрібно, і переоцінити стан до того часу, як вони госпіталізують ту дитину. Друга локація – Білокриницький лісотехнікум. На виконання завдання приїхали 2 бригади – з Білорусі та Львівського військово-медичного клінічного центру. Тут, за легендою, під час навчання впала підлога. Рятувальники виносять травмованих студентів, медики надають їм невідкладну допомогу. Перевіряю контроль, переоцінка, сатурація і дихання. Також налагоджуємо паралельно кисень сюди, подальше. Налагоджуємо? Маску. Головний суддя чемпіонату Арсен Годима розповів про легенду, яку відпрацьовували медики, та їхні дії під час завдання. На першому поверсі половина класу обвалилася в підземелля. Частина учнів провалилася в погріб, інші, які залишилися на поверхні з вчителькою, звідси вийшли. З ними зараз працює психолог, місцева медсестра. І працює бригада ДСНС, яка цих постраждалих діток виймає з підвалу і по черзі так кольйово подає нашим бригадам швидкої допомоги. На етапі є одночасно 2 бригади. Їх задача полягає в тому, щоб правильно організувати екстрену медичну допомогу. Вони повинні визначити зони, має бути зона небезпечна, зона проведення сортування, зона розгортання медичного пункту, який ви сьогодні частково бачили. Сортувальник сортує на 3 категорії. Червоні, які вимагають негайної допомоги, жовті, де допомога може бути відстрочена, і пацієнти чорної групи, яким допомога вже в принципі не надається. І вже після того, як відбудеться сортування, вони зосереджують весь свій ресурс коло червоної сортувальної групи і лікують їх в першу чергу. Капітан медичної служби Львівського військово-медичного клінічного центру Роман Дмитришин був медиком-добровольцем під час боїв за Донецький аеропорт. У 2016 році отримав орден за мужність 3-го ступеня. Чоловік каже, в таких змаганнях участь бере вперше. Було 2 важких пацієнта і 1 команда. Було треба справитися із одним і з другим пацієнтом оперативно. Оце було час і кількість пацієнтів, і важкість пацієнтів, це було складність. Олександр Кєбіков – лікар швидкої медичної допомоги з Білорусі. Розповів, як білоруська команда впоралася із завданням. Перша бригада, яка заходить, вона бере на себе функцію координування. Вони цього не зробили чомусь. І далі вже була сортировка. Дуже швидко підносили. Ми не встигали просто часу, бо всі оглянули всіх. Просто що ті пацієнти, які могли залишитись на деякий час без помочі, ми їх залишили. Забули трошки самі сортировочні карти, які на них. Ну, подивилися, напевно, всіх подивилися. Ну, ми трьох робили, десь 7 пацієнтів. Посортували. Разом із бригадами екстреної медичної допомоги на цій локації працювали рятувальники. Наша задача була
знайти потерпілих і винести їх в безпечну зону, де вже свою роботу виконували медики. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вчора, за словами Арсена Годими, відбулося жеребкування. Учасників ознайомили із правилами змагань і провели також симуляційні тренінги. Чемпіонат триватиме 4 дні – з 19 до 22 лютого. Закриття та оголошення переможців Кременецького медичного ралі 2020 відбудеться 22 лютого. За словами Арсена Годими, цей чемпіонат проводять для того, щоб відпрацьовувати та вдосконалювати навички лікарів, які надають допомогу в екстреній ситуації. Блокпости в селі Конопківка Теребовлянського району сьогодні розібрали. Про це повідомив голова селищної ради Миколинців Петро Осіпчук. Так виглядали блокпости вчора, 20 лютого. Тоді блокпост на повороті в село Конопківка обкопали. Облаштували три блокпости поблизу Миколинців 18 лютого, щоб не допустити ввезення евакуйованих з Китаю на обсервацію до санаторію Медобори, повідомив місцевий житель Ігор Пасєка. Нагадаю, евакуйованих з Китаю людей вчора поселили в санаторії в селищі Нові Санджари Полтавської області. Там люди перебуватимуть 14 днів. 55 написів реклами наркотиків на будівлях Тернополя замалювали комунальники за останній тиждень. Про це нам сьогодні повідомив заступник начальника відділу житлово-комунального господарства В'ячеслав Мокляк. Такі написи – це посилання на онлайн-магазини, де можна придбати наркотичні та психотропні препарати, каже начальник обласного відділу протидії наркозлочинності Михайло Демида. Він розповів, залишають написи не завжди наркоторговці. В окремих випадках це можуть бути шахраї, які отримують гроші за наркотики, але нічого замовнику не надсилають. Як часто такі рекламні написи з'являються на стінах будинків і чи передбачена за це відповідальність, Любов Гадомська з'ясовувала. Це будинок на проспекті Степана Бандери, 96 у Тернополі. А це написи, які працівники підприємства балансоутримувача «Східний масив» замалювали сірою фарбою. Майстер підприємства Віра Дримак розповідає, щомісяця ліквідовують близько 40 таких графіті. Буквально на минулому тижні на 25 будинках ми ліквідовували написи, оті от закладки, що на цих написах там чи рекламуються, чи продаються наркотичні якісь там медикаменти чи засоби. Виявляємо ми їх обходом наших працівників. Ми збираємо список, а потім в певний період часу це все знищується. Мешканка будинку Надія Ковбасюк каже, про те, що означають ці написи, ніколи не задумувалася. Я в таке не вникаю. Я думаю, що це підлітки. Ну, яким батьки, напевне, не пояснюють, що то не гарно так робити. Повинні штрафувати. І повинні з батьками проводити бесіду. Продовження цієї теми дивіться о 19-й годині. Нагадаю, 22 січня поліцейські затримали 11 осіб, яких підозрюють в продажі наркотиків через інтернет-магазин. 23 січня в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний, під час яких затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. І 13 лютого затримали ще одну групу осіб, які продавали наркотики в 5 областях України через інтернет-магазин у мережі Telegram. Організатором наркобізнесу інкримінують частину 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів. Вона передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Балки, які вкриті пліснявою, зі спортзалу Лановецької школи номер 1 демонтовують. Про це повідомила Наталія Вдовиченко, директорка фірми-підрядника, яка проводить ремонт спортзалу у цій школі. Ці фото у групі Facebook «Моя Лановеччина» опублікувала заступниця директора навчального закладу Ірина Неручек. Нагадаю, батьки і керівництво Лановецької школи номер 1 вимагали замінити покладені балки і дошки в спортивному залі, бо вони вкриті пліснявою. Як розповів колишній директор школи Олег Онищук, наприкінці жовтня минулого року в цьому навчальному закладі розпочали ремонтувати підлогу. У січні через запах і плісняву на дошках підлогу демонтували, а балки залишили. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі о 19-й.